Рашисти знову обстрілюють Миколаїв. І знову гатять по цивільним об'єктам міста. Цього разу постраждали приватні сектори Інгульського району. Російські військові продовжують застосовувати далекобійну ствольну артилерію проти мирного населення Миколаєва. Цього ранку під прицілом рашистів опинилися вулиці приватних кварталів міста. Ось тут снаряд влучив у дерево і вибуховою хвилею зачепив будинки, розташовані поряд. На щастя, ніхто не постраждав. 9:55 оголосили про небезпеку артобстрілу і десь початок 11-ї подзвонила мама і каже, що набрали сусідів, що вже прилетіло, бо нас не було на місці, нікого тут. Сусідка подзвонила, от, сталося біля дому. Слава Богу, що не в будинок потрапило, а потрапило на галявину біля горіху, в воронку. Ось, бо якби потрапило до хати, то капець був би. В результаті вибуху вибило вікна, постраждав забор. Що в нас ще тут сталося? Ну, літня кухня, теж бачите, повилітали всі вікна в одному, в іншому будинку посікло хату. Двері познімало з петель. Одні двері теж тріснули, дах, шифер побило, але, слава Богу, в самій хаті все ціле. А це вже інша вулиця в Інгульському районі Миколаєва. Тут о тій же порі прилетіло прямо в паркан, що поряд з приватним будинком. В результаті вибуху значних ушкоджень зазнала садиба, несуча стіна, вікна і двір. Господар Олексій встиг вчасно спуститися у підвал. Внутрішній голос підказав, говорить, іди, спускайся. От спустився, переждав там три прильоти. И, собственно, последний, вот, пожалуйста, результат. Что могу сказать людям? Если слышите, что уже рядышком, не ленитесь, идите сразу в убежище. Жизнь дороже. Будем стараться жить дальше. Надеюсь, больше прильотов не будет. Как говорится, два раза в одну воронку не падает снаряд. Так что... Через черговий приліт один чоловік загинув. Вранці миколаєвець приїхав до свого знайомого. Поки чекав його біля будинку, поблизу впав ворожий снаряд. Вибухова хвиля знищила автівку і забрала життя її власника. Ну, він приїхав, позвонив мені, говорить, я під'їхав, виходи. Я кажу, зараз. Я вийшов, думаю, о, забув води набрати, кофе, щоб попити. Вернувся набрати води, виходжу, ну, вийшов взрив, виходжу, тут все. В домі почали стекла вилітати, все. Тобто я спочатку не зрозумів, що чого, потім вийшов на вулицю подивитися, що це взагалі відбувається. Якби, ну. Люди, які опинилися в епіцентрі обстрілів, закликають всіх миколаївців не ігнорувати сигнали повітряної тривоги та небезпеки артобстрілів і обов'язково йти в укриття або безпечне місце. Адже окупанти і не думають залишати Миколаїв в спокої і продовжуватимуть тероризувати мирне населення доти, доки українське військо не прогони їх з нашої землі. З прифронтового Миколаєва Олександр Матюшенко, Роман Базик, телеканал «Март» для Є новин.